плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долі марні нарікання і чола схилені журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час, з плачем ждемо цієї години, коли спадуть кайдани з нас. Сльози розтрують рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремної скорботи, назад нема нам вороття, берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.